На Черкащині правоохоронці ловили адвоката корупціонера. Той свої юридичні справи вирішував за допомогою хабара. Так нещодавно захисник намагався закрити кримінальне провадження проти клієнта, заплативши слідчому 10 тисяч гривень. Проте на гарячому його вловили працівники прокуратури. Обвинувальний акт щодо адвоката уже скерували до суду. Дії обвинуваченого кваліфіковано за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Це пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.